З метою розвитку економічної співпраці і посилення наших підприємств щодо виходу на міжнародні зовнішні ринки, а також щодо залучення додаткових інвестицій в область, сьогодні ми презентуємо таку ініціативу, яка започаткована департаментом, це створення навчальної платформи «Нові знання для вашого розвитку. Ідея свою». В рамках цієї платформи буде проведено ряд тренінгових, навчальних, інформаційних заходів, які пов'язані в першу чергу з посиленням спроможності малих середніх підприємств виходити на нові ринки збуту, розширювати свої горизонти, а також підприємств, які зацікавлені в залученні інвестицій і розширення і підвищення в своїй економічної діяльності. Першим етапом нашого навчання це якраз буде тренінг, як побудувати прибутковий експорт. Він в першу чергу пов'язаний з тим, що Полтавська область взагалі була завжди в лідерах по експортній діяльності. В цьому році за показником 7 місяців 2019 року ми маємо третє місце за показником експорту. У нас зовнішній торговельний оборот становить понад 2 мільярди доларів США, із них експорт – це майже 1,3 мільярди доларів. Тому зрозуміло, що ми маємо позитивне торговельне сальдо. І в зв'язку з тим, що наші великі підприємства, які ведуть зовнішньоекономічні зв'язки майже із 143 країнами світу, вони і так мають певні ресурси, можливості для того, щоб налагоджувати і продовжувати розвивати зовнішньоекономічну співпрацю. Однак малі і середні підприємства, на жаль, не мають такої можливості на сьогодні. У зв'язку з цим ми починаємо 6-7 листопада перший тренінг, який буде пов'язаний з тим, щоб прорахувати взагалі вартість експорту, винайти новий план розвитку своєї діяльності підприємства, проговорити взагалі і навчитися таким прикладним навичкам, яким чином розвивати зовнішньоекономічну співпрацю, знаходити нових партнерів на внутрішніх та зовнішніх ринках. Ми запросили цікавого, чудового експерта, бізнес-тренера. Він взагалі позиціонується в Україні як експортер-практик, який має понад 20 років успішної діяльності в різних міжнародних агенціях. Це Japan International Agency, це USAID, це різноманітні фінансові організації, він, до речі, є консультантом Європейського банку реконструкції і розвитку. Тому Ігор Геннадійович Снітівкер з задоволенням 6-7 листопада в місті Полтаві на базі обласної державної адміністрації проведе такий тренінг. Кого ми чекаємо на цьому тренінгу? В першу чергу це мають бути керівники підприємств, установ, це мають бути юристи, це мають бути люди, які відповідають взагалі за зовнішньоекономічну діяльність, це будуть менеджери, які відповідають за ці питання. Чому саме так? У нас буде обмежене коло учасників, це близько 20 чоловік. Це пов'язано в першу чергу з тим, що дане навчання, воно націлене, власне, на отримання практичних навичок реалізації, взагалі, ведення експортної діяльності. Тому що прочитати просто якусь формальну лекцію – це не той випадок. Ми проводимо безпосередньо те навчання, яке дозволить зрозуміти, яким чином просувати свою продукцію, і до кожного учасника цієї програми буде індивідуальний підхід і буде надана всебічна підтримка і допомога. Хотілося б зазначити ще теж таку приємну новину, що подібні навчання в Україні проводяться, але така платформа навчальна, вона стала, мабуть, унікальною, і ми перша область, яка започатковує цей проєкт, і саме найголовніше, що подібне навчання буде проходити безкоштовно. Тому для відповідного відбору учасників даної навчальної програми ми розробили анкету, яка від сьогодні буде розміщена на офіційному сайті обласної державної адміністрації в розділі «Зовнішньоекономічна діяльність» і також на офіційній сторінці Facebook департаменту, де також буде відповідне посилання на цю анкету. За результатами анкетування ми проведемо відповідний відбір і додатково оголосимо учасників цієї навчальної програми. В анкеті зазначені основні ваші дані про підприємство, що являє собою підприємство, скільки років діяльності на міжнародних ринках, в якій галузі працює і так далі.
Наступними етапами нашого навчання можуть стати якраз питання щодо розробки комерційної пропозиції, взагалі міжнародного валютування, сертифікації продукції, також проведення міжнародної логістики, ризику зовнішньоекономічної діяльності, а також новел щодо нових правил Інкотермсу 2020. Тому запрошую активних представників бізнесу, які готові розширювати свою міжнародну співпрацю, наповнювати внутрішні ринки якісною нашою полтавською продукцією, ну і, звичайно, здобувати нові знання і навички.